Торік український ринок пального пережив найважчу кризу. Влада та бізнес разом намагалися подолати її. Щоб допомогти зменшити дефіцит на ринку, уряд передав «Нафтогазу» арештовані заправки «Глузко», які пов'язують з Віктором Медведчуком. Їх запустили під брендом «YouGo». Нині в Україні вже працює 64 такі АЗС. Детальніше в сюжеті. Кілометрові черги на заправки та нулі на стеллах. Ринок пального торік пережив найбільшу кризу за всю історію незалежності України. Ми втратили 100% джерел постачання пального, припинились поставки з Росії та Білорусі, окупанти заблокували імпорт морем, а українську нафтопереробку, зокрема найбільший кременчуцький завод, розтрощили. І держава, і бізнес буквально з нуля будували новий ринок. Щоб допомогти подолати кризу, у травні уряд передає «Нафтогазу» арештовану мережу заправок «Глузко», яку пов'язують з Віктором Медведчуком. Це більше сотні АЗС. Їх запускають під брендом «YouGo». Мета була врегулювання ринку, бо в той момент, в травні місяці, то був дуже такий дефіцит потужний. Всі хотіли, щоб це було дуже швидко, в стислий термін. І тому робили неможливе. Вже з вересня перші станції почали працювати. На тепер уже працює 64 заправки в різних регіонах України. Відкрилася АЗС навіть у деокупованому Херсоні, повідомив голова правління «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Щойно дозволила безпекова ситуація, ми відкрили першу заправку мережі «YouGo» у вільному українському Херсоні. Для понівеченого міста кожна заправка надважлива. Дякую колегам, які додали херсонцям енергії і стійкості. Все пальне мережа імпортує з Європи. Це Польща, Румунія, Болгарія, Словакія. Шукаємо різні напрямки, як везти, бо мережа залишилась без бензовозів. Всі вони там передані ЗСУ, Укрзалізниця, велика їм подяка, дуже допомагають. Шукаємо по ринку, хто перевізники, і укладаємо договори, контракти. Нині перед ринком пального нові виклики. Працювати доводиться в умовах постійних відключень електроенергії. На даний момент в районі чергове відключення електроенергії, але, як ви бачите, робота АЗС не зупинена, тому що ми працюємо від генератора, вистачає на повноцінну роботу всього об'єкту. Генераторами забезпечені більшість заправок «YouGo» і «Укрнафта», які перебувають в управлінні «Нафтогазу». Загалом 579 АЗС можуть працювати навіть в умовах повного блекауту. Клієнти часто приїжджають до нас не тільки заправитися, а також погрітися, зарядити власні гаджети, попити гарячого чаю. Попит на пальне через відключення електроенергії зріс приблизно на 20%, бо дуже багато закуповують під генератори і бізнес, і пересічні українці, як пан Руслан. Генератор потужністю 7 кВт, він забезпечує повністю освітлення будинку, а також можна приготувати їжу на електроплиті. Такої каністри вистачить на 3 години. Та попри підвищений попит, ціни на пальне вдається втримувати. Повпливати на них може хіба що ситуація на ринку ЄС, який чекає на запровадження ембарго на російські нафтопродукти у лютому, кажуть у «Нафтогазі». Та дефіциту і кризи, яку українці бачили торік, переконані, вже не буде. Христина Гавриш, Володимир Коваленко, Максим Костенко, «Факти ICTV», «Єдині новини».